Ну, я вважаю, що особисто для мене це вивчати історію, щоб її вона ніколи не повторити найгірші плями, найчорніші в історії. Це ми так само зараз ми вивчаємо гестапо. Це ходити до школи, вчитися, тренуватися, підтримувати Україну, слідкувати за всіма подіями, також розбиратися, де є брехня, де правда, щоб потім не піддатися провокаціям чи пропаганді, мати свою власну точку зору. Жити, можна сказати, як нормальна людина, досягати своїх поставлених цілей, але ніколи не забувати вникати, що навколо тебе відбувається. Тому що може повторитися так само, як тоді нацисти, коли прийшли до влади. Здається, підтримка була 30% населення підтримувало нацистів, більшість ні. Але люди, можна сказати, були зайняті своїми, і вони на це не звернули дуже великої уваги, хто прийшов до влади. А це обернулося великою трагедією і для всього світу, і для самої Німеччини, після якої вона оговтується ще, можна сказати, донині. Я вважаю, що на сьогодні діяти правильно – це розуміти те, що ти робиш, в якому суспільстві ти живеш і що є важливим для тебе, що, як ти хочеш прожити і як ти, що ти хочеш зробити краще для нашого суспільства і для світу. Korrekt zu handeln ist einfach, dass man weiß, was man tut, und sich immer bewusst ist, was man tut. Also früher wurde auch zu mir ein Sprichwort immer gesagt, was man nicht will, dass man dir tut, das füge keinem anderen zu. Und so sollte man probieren zu leben. Звісно, це бути законопослушним і мати свою думку. Тому що наша думка в цьому про щось це доволі важлива штука. Але головне, щоб вона не була радикальна і щоб вона не була зв'язана з насиллям, звісно ж. Звісно, щоб мати думку, треба бути доволі обізнаним і освіченим. Для мене означає, по-перше, бути законослухняним, по-друге, розуміти, що ми знаходимося в суспільстві, і ми маємо цінувати це і поважати один одного. Це найважливіше. По-третє, як я вже казав до цього, ми маємо бути освіченими і всебічно розвивати себе, щоб в майбутньому не вестись на пропаганду або якісь наративи певних верств влади чи країн. Коли ми будемо виконувати це все в комплексі, то ми будемо жити в щасливому, свідомому і мирному світі.